Майже 40 мільйонів гривень застави для віцемера, ключового фігуранта так званої одеської справи. Запобіжний захід для Олега Брендака обраний першою інстанцією, апеляційна палата Вищого антикорупційного суду України залишила без змін. Захист клопотав про те, щоб до заступника міського голови взагалі не застосовували жодного запобіжного заходу, а прокуратура просила збільшити суму застави до 100 мільйонів гривень. У результаті всі залишилися при своєму. Нагадаю, Брендака, Труханова, низку високопосадовців мерії, колишнього головного прокурора області Жученка та впливового бізнесмена Галантерника звинувачують в організації злочинної схеми. Нібито в результаті її реалізації з міської скарбниці було виведено 130 мільйонів гривень, а також громада фактично втратила 6 ділянок землі загальною площею майже 16 гектар. Сумарну шкоду міському бюджету антикорупціонери оцінили у 689 мільйонів гривень. Фігуранти справи свою провину заперечують. Раніше інші підозрювані, які перебувають в Україні, також отримали запобіжні заходи у вигляді застави. Всі вони перевели гроші у необхідні терміни, окрім мера Геннадія Труханова. 17 листопада апеляція підтвердила заставу для міського голови у 30 мільйонів гривень. За наявною інформацією, він її поки що не вніс. Одеса завжди жила цим. Завжди люди об'єднувалися в вирішенні тих задач і проблем, які стояли перед одеситами.